Бердичівська гімназія номер 1 сьогодні стала центром всеукраїнського спортивного фестивалю «Назустріч успіху». Зранку діти та їх учителі-тренери організували на спортмайданчику руханку «Цікава фізкультура». Захід відбувся в рамках реалізації проєкту «Єдина Україна» за підтримки міжнародних партнерів ЮНІСЕФ. Ми реалізуємо проєкт «Єдина Україна», він всеукраїнського значення, скажімо так, то у нас є такі активності, як фестивалі, фізкультурно-оздоровчі заходи, які ми проводимо в всіх областях, в тому числі в Житомирській області, в місті Бердичів. План заходу – це подарувати дітям радість, дати їм можливість забути, що таке війна, отримати підтримку психологічну, ну і радіти і жити своїм дитячим дитинством. Тому ми кожному дитині даємо водичку, обов'язково медаль нашого фестивалю. У нас є така карта, яка з нами мандруємо по всіх областях, і кожен учень в кінці оставить побажання від Житомирської області на наступному фестивалі. Бердичівська гімназія стала сьомим закладом серед українських шкіл та єдиним у Житомирській області, де пройшов такий спортивний фестиваль. Урок навіть вийшов онлайн на всеукраїнський рівень. До нього доєднались Миколаївська, Запорізька, Гірницька гімназії та інші школи. Провела руханку «Цікава фізкультура» разом зі своїми колегами тренерка, вчителька фізичної культури Людмила Гвіздон. Це іде всеукраїнський проєкт «Спорт заради розвитку. Єдина Україна». В цьому проєкті нові методики, нова тенденція цікавої фізкультури. Ми відходимо від старих, віджитих себе стандартів, ми впроваджуємо новітні технології, ми впроваджуємо нові методики в фізичну культуру. Перш за все, дітям повинно бути радісно і цікаво на уроці. Мені подобається це свято тим, що тут ми фізкультурою займаємося, получимо подарки після цього свята, і ми робимо всякі активні рухи і розминаємося. У нас діти фізично розвинені, у нас діти талановиті, у нас діти фізично здорові, а наша задача як дорослих, як педагогів – зберегти це і навчити дітей використовувати оздоровчі зберігаючі компетентності впродовж життя. Як зазначають організатори, 120 закладів освіти по всій Україні у межах співпраці отримають комплекти інвентарю для фізкультурно-оздоровчих занять. Наступний фестиваль у нас Рівненська область, потім у нас Сумська область, потім Волинська область. І так ось вересень, жовтень. Для мене він точно буде цікавим. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК «Вік».